Гігантська хмара пилу охопила південний схід Австралії. Бурю викликали сильні вітри, які принесли з пустельних територій частинки сухого ґрунту. Медики закликають людей, особливо дітей, літніх людей та осіб з проблемами дихання, залишатися в закритих приміщеннях. Метеорологи кажуть, що за силою піщана хмара не поступається бурі, яка охопила Сідней 9 років тому і, серед іншого, стала причиною скасування безлічі авіарейсів.